Спалах кору на Буковині. Уже занедужало майже 150 дітей, здебільшого школярі. Спершу хвороба зачепила гірські райони області. Згодом поширилася по всіх райцентрах. Лікарі розповідають, основна причина – відмова батьків від щеплень. Часто через релігійні переконання. Зараз малеча в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Частину лікують удома. Фахівці вкотре переконують не нехтувати вакцинацією, адже хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Це велика кількість дітей, тому що діти контактують з батьками, хворіють і дорослі люди, хворіють і більш старшого віку люди. Висока контагіозність даного захворювання, тому це велика кількість. Є люди, дійсно, які з засторогою ставляться до вакцинації, не треба боятися вакцинації. Ускладнень щеплення майже немає. Вакцина хороша, вакцина є в достатній кількості в області. Треба щеплюватися.